Дозвольте, я представлю. До нас завітав Олександр Кормірін, старший інспектор з контролю за обігом зброї у сфері дозвільної системи. Доброго ранку. Знаєте, чистий четвер очищаємо не лише господарки свої домівки, а й очищаємо від незаконної зброї. Доброго ранку. Доброго ранку. Безумовно, перше запитання, воно буде логічним. Яка мета місячника? Мета місячника, який триває з 1 квітня по 30 квітня поточного року, це вилучення з обігу незаконної зброї, боєприпасів, вибухівки та інших небезпечних матеріалів, які знаходяться у володінні або зберігаються у звичайних громадян, та які з різних причин не надали її досі до органів Національної поліції для вилучення та подальшої утилізації чи реєстрації. Ми обов'язково будемо говорити про причини. Хочеться одразу, знаєте, так конкретно, яке максимальне покарання за те, що ми вдома тримаємо незаконну зброю? Частиною 1 статті 263 Кримінального кодексу України передбачена відповідальність за незаконне зберігання зброї та поводження з нею. Стягнення даної статті передбачає 7 років позбавлення волі. 7 років немало, так? Але, немало. В принципі, мова йде про зброю, але давайте саме розберемося конкретно, яку зброю ми маємо здавати. Тому що, я думаю, що не всі розбираються, от що це ми, які конкретно боєприпаси, які конкретно зброї, тому що різновиди і види їх доволі багато. Давайте більш детальніше зупинимось на цьому. Вся зброя, яка незаконно знаходиться у громадян без відповідного дозволу Національної поліції на її зберігання та використання, повинна бути здана до відповідних органів. Ну що це за зброя? Ніж. Мисливська, гладкоствольна зброя, нарізна зброя, холодна зброя, будь-які засоби ініціювання, вибухові пристрої, вибухові речовини. Якщо ми говоримо, що ця зброя незаконна, де ж люди її беруть? От, якщо вони її купували з якоюсь конкретною метою, напевно, вони її мали зареєструвати. А так, якщо мова йде про незаконне отримання, то де ж вони знаходяться? Ці боєприпаси, наприклад, ці автомати, ну, я погано розуміюсь на цьому, але все ж таки. Буває багато випадків на теперішній час, коли здають зброю родичі померлих. Тобто був власник зброї, у нього була мисливська зброя, він помер, родичі її зберігають як пам'ять. В той же час вони не приносять її до органів дозвільної системи, оскільки думають, що ця зброя потім десь буде утилізована і ніякої пам'яті про їхнього родича не останеться. Але це неправильне мислення, оскільки коли вони її принесуть, вони мають її успадкувати і зареєструвати на своє ім'я без жодних для того перетинів. Тобто, якщо в мого дідуся була мисливський автомат чи що зброя, то я маю рушницям піти її і зареєструвати. А як реєструвати? Тобто, якщо ми маємо цю незаконну... Якщо... Добре, рушниці добре. Якщо боєприпаси? Що, я прийду і можу зареєструвати? Ні. Боєприпаси здаються до органів дозвільної системи. От для цього і проводиться місячник, щоб людина уникла кримінальної відповідальності. Потім направляються на утилізацію. А як ми дізнаємося, що людина тримає вдома зброю незаконно? Ну, ви ж не ходите, не перевіряєте будівлі, а покарати її потрібно. От як відбувається цей процес? Відбувається такий процес в ході перевірки власників зброї, спілкування з громадянами на території обслуговування. Буває, встановлюються факти, що десь колись хтось комусь сказав, що там, можливо, якийсь чоловік там десь серед компанії там хвастався, що в нього там є якийсь там боєприпас. В ході спілкування з громадянами така отримується оперативна інформація, і потім вже проводяться певні заходи щодо його вилучення. А якщо, наприклад, я знайшла якусь зброю і прийшла, хочу вам її віддати, ви будете перевіряти, чи була вона в якихось там перестрілках, чи була вона вже вживана? Звичайно. Якщо громадянин знаходить зброю, різні бувають ситуації. Буває, людина купила там дачну ділянку і там прибирала в будівлі та знайшла рушницю, яка там пролежала там 100 років, наприклад. Вона її здає до дозвільної системи. Ми її направляємо на криміналістичне дослідження. Якщо вона проходить криміналістичне дослідження і за обліками Національної поліції ніде не значиться як кримінальна зброя, тобто з якої скоєно злочин або інший якийсь випадок, то людина, яка здала цю зброю, має всю можливість на себе її оформити. Ну, якщо ця зброя, звичайно, підлягає реєстрації. Добре, якщо я хочу зареєструвати зброю, що мені потрібно? Які документи, гроші і чи маю я проходити якусь комісію для того, щоб зброя була офіційно, я була її власницею? Так, що звичайно. Потрібно пройти медичну комісію, отримати відповідну медичну довідку встановленого зразка на поводження зброєю. Також потрібно пройти курси безпечне поводження зі зброєю, який проводиться у нас в місті Миколаєві, є пункт спеціальний для цього. Так, звичайно. І отримати належні,
забезпечити належні умови її зберігання у себе вдома, тобто мати сейф, який надійно може цю зброю захистити від доступу сторонніх осіб. А ще куди ви діваєте ту зброю, яку ми здаємо? Утилізуєте? Да? Куди ви? Якщо людина не забажала її зареєструвати на себе, то ми її здаємо на утилізацію. Ще раз прохання, зверніться, будь ласка, до наших телеглядачів, коли, як, куди звертатися для того, щоб уникнути покарання і для того, щоб бути чесними перед законом, куди віддавати цю незаконно отриману зброю. Звертаючись до громадян, дуже просив би звернути увагу на проведення цього місячника, який йде добровільна здача. Особливо звернутися до наших співмешканців, які героїчно захищали нашу Україну в зоні проведення антитерористичної операції, щоб вони здавали зброю, яка в них не зареєстрована, до органів Національної поліції. Здати її можна в будь-який територіальний підрозділ Національної поліції за місцем мешкання. Або зателефонувавши на лінію 102, там скажуть роз'яснення, де найближчий, допустим, відділок поліції для того, щоб її здати. Ну, а взагалі здають? Статистика показує, що... Здають. Тому що ми ж восени, я знаю, проходимо такий місячник, так. І навесні. Вже є якісь результати? Тому що сьогодні вже 5 квітня. От хтось цей першачок був, який... Першачок, так. Вчора до Заводського райвідділу поліції до нас звернулась громадянка і здала з подальшою реєстрацією на своє ім'я рушницю, яка осталась від її чоловіка. Тобто ми її перевірили по обликам, такої рушниці на обліку немає. Тепер ми її вилучили, направимо на дослідження, і так як вона виявила бажання, після результатів дослідження ця зброя буде зареєстрована на неї. Я вам щиро дякую, що завітали, що розказали, дослухайтеся, будьте свідомими і здавайте свою незаконну зброю. Я нагадаю, що цього ранку до нас в гості завітав Олександр Кормілін, старший інспектор з контролю за обігом зброї у сфері дозвільної системи. Дякуємо вам.